Слава Україні! Привіт, дорогі друзі! Тарас Демчиш, диригент і кларнетист. Сьогодні, 6 грудня, в дзеркальній залі оперного театру запрошую вас на концерт, де з моїми колегами, прекрасними музикантами, будемо виконувати музику Гайдна. Це прощальна симфонія Йозефа Гайдна, де музиканти виходять зі сцени. І також львівського композитора Ростислава Демчишина «Японська суїта», написана для мене, для Японії, яку я виконував неодноразово. Але на цей раз будуть виконуватись всі три частини. А також буде відома музика Самуеля Барбера «Ададжіо». Сьогодні о 6 годині в дзеркальній залі оперного театру. Запрошую вас.